чуваємо бо все мене на нас не боліє щось незвичне ближче до тіла сама так хотіла але торкнулась тебе та захворіла це щось містичне та між нами б'ють блискавки так далеко до висновки марю наче у сні наче мавки лісні тягне так шалено до істини за тобою я боса розпустивши свої коси почуття жалять мов оси але цього не досить я вчуся на кохання то що Там, де ми є, там, де ми
маєш дійти. Хочеш правди, мусиш знайти. Люди далі прокидаються, люди далі не ховаються. Нова глибина напроти нас, от такий цікавий час. Шість хвилин до старту першого вершника. Шість хвилин, нагадую, це маршрут з перестрибуванням в гіті. Якщо вершник проходить дистанцію без порушень нуль штрафних в норму часу, суддівська колегія надає таке право поборотися за нагороди в перестрибуванні. Перестрибування відразу після виступу, якщо є нуль і норма часу 84 секунди, вписуємося в цей час, вкладаємося в нього, тоді можна поборотися в джамп-офф. 5 хвилин на позиції, будь ласка, 5 хвилин на готовність у нас. Скільки пар бере участь, зараз я вам скажу. 23 спортивні пари беруть участь в цьому маршруті. Дві категорії – молоді коні 6 років та відкритий клас. Два комплекти нагород розігруються. Всім бажаю успіху. Трансляція триває. Заходимо на YouTube-канал Equitas Club, підтримуємо нас в інтернеті. Слава Україні! Героям слава! Складай зброю ниж. Невже так і вона так хоче теплих світ? Обійми мене, обійми. Прийде нехай.
Менше 3 хвилин до старту. Будь ласка, прохання суддів зайняти свої робочі місця. Судді на полі. Роман, дякуємо вам. Незважаючи на спеку, у вас гарна картинка. Вчасно протираєте свій об'єктив. Все нормально. І дуже гарний звук. Дуже класно, якісно. Дякую, Роман. Це наш оператор. Давайте поаплодуємо Роману. Він один справляється за всю компанію. Молодець. Розпочинаємо заключний блок другого дня змагань відкритого турніру з конкуру Show Jumping Equidas Cup, 7-й етап. Біля мікрофону коментатор кінного спорту Руслан Каганович. Я всім дякую. Дякую за увагу до мене і підтримку, яка мені надала сил після важкої операції. Я знову зміг повернутися до своєї улюбленої справи завдяки кінній спільноті. Дякую вам ще раз. Отже, дві категорії, як я казав, два комплекти нагород розігрується в цьому маршруті. І перша пара в відкритому класі, яка відкриє цей маршрут на висоті 125 см. Майстер спорту України міжнародного класу Чорних Сергій та Сапфіра. Пара представляє Петриківський кінний завод, Дніпропетровщина, тренер Капилов Володимир. Побажаємо успіху Сережі, а також всім учасникам цього маршруту. Є дзвоник, дозволяючий стартувати. Вболіваємо. Дякую. В категорії «Молоді коні» 6 років на старт запрошується майстер спорту України Гафілін Артур на коні «High Heaven». Гафілін Jumping Team, місто Харків, тренер Катерина Настеренко. Будь ласка, Артуре. Сергій Черних та Сапфіра, 4 штрафних очки в норму часу.
Далі продовжується спортивна пара. Представники Тищенко Хорс Клаб в категорії «Молоді коні» 6 років. Ілля Тищенко, кандидат майстрів спорту України, та Кріпиш, тренер Юлія Кондрашечкіна. Будь ласка, Ілля. Анастасія Єршова в полі. Артур Гафілін не потрапляє в перестрибування. 8 штрафних очок в норму часу. В 5-му класі на старті майстер спорту України Анастасія Єршова та Кетан Піказет. Пара представляє Equitas Club. Тренер Грегорі Рабен в полі, Степанська Вероніка. Крипиш та Ілля Тищенко не потрапляє в перестрибування. 85,99 секунди час. Нагадую, норма 84 секунди. В Іллі 6 штрафних очок, з них за 2 за перевищений час. Даруйте. 6 штрафних. Китан та Анастасія Єршова. Відкритий клас. Дивимося виступ. Ну, штрафних в норму часу, перестрибування. Анастасія Єршова та Кітан продовжать боротьбу за нагороди. Вітаємо. Тримаємо кулачки. Show up, I'm the one and only. No, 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 no. Yeah,
pull up in the jet, haters gon' be mad. I've been fucking with the cheese, that's the queso. Diamonds dripping, better bring your raincoat. I got the racks on me, I brought the whole thing with me. I might pull up in the spaceship, my body don't look like I live. And now we in a zone, stand too close, might catch a cold. Crip can be the gate and a cold. Splash! Степанська Вероніка, спортсменка першого розряду, продовжує далі. На коні Ідалго, Еквідас Клаб, тренер Анастасія Єршова, Едуард Слободенюк в полі, Китан, Анастасія Єршова. Перший нуль, перше чисте проходження. Вітаємо, лідер в відкритому класі. На цю хвилину 42,54 секунди. Вітаємо, Настя. Вона напевне стала, може більше і від сола. Вона гоманими дорогами прийду, я завжди до тебе. Вона не розбудить, не будить. Мене в сині бурі забере бабулі, дві тулі. Ніби вони кулі, дуже добре знала. Мене не була обманута, як було дуже втомлена. Гойдала мене так. На старт запрошується майстер спорту України міжнародного класу Едуард Слободенюк та Делемос. Пікзет, пара представляє кінно-спортивний клуб «Асгард», тренер Володимир Капилов, в полі Костянтин Золін. Вероніка Степанська та Ідалго виключені з цього маршруту за два непідкорення. Делемос Пікзет, Едуард Слободенюк, кінно-спортивний клуб «Асгард». Мамо, Степанія, розквітає
На старт запрошується в тесті молоді коні 6 років майстер спорту України міжнародного класу Костянтин Золін та Карнет Голд. Пара представляє Торнадо КСК, місто Бучач, Тернопільщина, тренер Шкіптань Надія, в полі Лаврова Катерина. Едуард Слободенюк та Делемос Піказет. Два штрафних за перевищений час – 85,1 секунди. Шкода. Норма, нагадую, основного гіту – 84 секунди. Карнет Гол та Костянтин Золін на дистанції. Молоді коні, 6 років. Київська Буча, Бучач Торнадо. Нуль штрафних в норму часу, перестрибування. Нуль штрафних в основному гіті. В норму часу. Джамп-офф. Перестрибування. Дивимося виступ в перестрибуванні Костянтина Золіна на коні Карнет Голд, Торнадо Бучач. Увага! На старт запрошується Лаврова Катерина в відкритому класі, спортсменка другого розряду та Хікстед Лансер. Лавров Тім, Гранд Хорс Бравари, тренер Лавров Сергій. В полі Андрій Піщерін. Костянтин Золін та Карнет Голд, нуль штрафних в перестрибуванні. 41,56 секунди, і це кращий результат в групі молоді коні 6 років. Він лідер. На цю хвилину в нас ще залишається одна пара Гафілін Артур, трішечки пізніше. Поки що інтрига триває в цій групі. Лідер в відкритому класі Анастасія Єршова. Sans un regard, reine de Saba,
J'ai dit à Ishafo tout est pour toi. Voici les perles, les bijoux. Voici l'or autour de ton cou. Les fruits qui mûrent au goût de miel. Ma vie, Aïcha, si tu m'aimes, j'irai où ton souffle nous mène. Dans les pays d'ivoire et d'ébène, j'effacerai tes larmes, tes peines. Настя запрошується у відкритому класі кандидат майстри спорту України Андрій Піщирін та СПОА. Кінноспортивний клуб «Молода країна», тренер Клімюк Ігор, майстер спорту України. Іващенко Дмитро в полі, Лаврова Катерина та Хікстед Лансер не потрапляє в перестрибування. 16 штрафних очок в основному гіті. На старті відкритому класі майстер спорту України Дмитро Іващенко та Аве Марія. Місто Харків, Іващенко Jumping Team, тренер Оксана Сайнієва в полі, Гапонова Галина. Андрій Піщирін та СПОА. 8 штрафних в основному гіті, не потрапляє в перестрибування. Шкода. Аве Марія та майстер спорту України Дмитро Іващенко, місто Харків. Іващенко Jumping Team. Увага! На старт запрошується майстер спорту України Галина Гапонова та Зіпіт. GGI Team тренується самостійно в полі Богдана Гороховська. Результат Дмитра Іващенка, Ава Марія, 8 штрафних очок в норму часу. Також не потрапляє в перестрибування. Галина Гапонова та Зіпіт.
GGI Team, увага. Ну, штрафних норм часу, перестрибування Галина. Ну, штрафних в основному гітів, норму часу, дозволено перестрибування. До побачення. Версія відмовилася від перестрибування Гараховська Богдана, кандидат майстрів спорту та капітал. На старті GGI Team, тренер Галина Гапонова, Сергій Чорних в полі. Дивимося виступ. На старт запрошується Чорних Сергій, майстер спорту України міжнародного класу. На коні Lotus VD. Lotus Heffing VD. Кінно-спортивний клуб Асгард. Володимир Капелов, тренер цього дуету. Вболіваємо. Каріна Черницька в полі. Гороховська Богдана. 12 штрафних очок в норму часу. Yeah.
So come set me free. I'm down feeling blue. I'm falling apart. A faded love. I'm counting to three. I hear the alarm. I'm falling apart. A faded love. Каріна Черницька продовжить далі. Спортсменка першого розряду у відкритому класі на коні «Ель Каміно» «Еквідас Клаб». Тренер Грегорі Рабен, в полі Роман Ведмідь. Черник Сергій, 8 штрафних очок в норму часу. «Ель Каміно» та Каріна Черницька. Set me free. I'm down feeling blue. I'm falling apart. A faded love. I'm counting to three. I hear the alarm. I'm falling apart. A faded love. Set me free. I'm down feeling blue. I'm falling apart. A faded love. I'm counting to three. I hear the alarm. I'm falling apart. A faded love. Карина Черницька та «Ель Каміно» продовжує далі. Нуль штрафних в норму часу. Перестрибування дозволено. На старт запрошується майстер спорту України Роман Ведмідь та Ла Скала. Балатон Хорс Клаб тренується самостійно в полі Дмитро Масленіков. Результат Каріни Черницької та «Ель Каміно» – 4 штрафних очки, час 47,62 секунди. Третя позиція. Ні, у нас друга позиція в відкритому класі на цю хвилину. Роман Ведмідь та Ла Скала, Балатон Хорс Клаб.
Нуль штрафник в норму часу. Продовжує далі боротьбу Ведмідь Роман та Ласкала в відкритому класі. Перестрибування. На старт запрошується майстер спорту України міжнародного класу Масленікова Дмитро. На коні Істан, КСК «Олімп», тренер Соловйова Альона, будь ласка, Дмитре. Костянтин Бондарєв в полі, Роман Ведмідь, новий лідер в відкритому класі. І кращий час після перестрибування – 38.90. Ну, штрафник. Налякали нас трішечки, Роман.
На старт запрошується Бондарів Костянтин та Віалон. Костянтин має перший розряд. Кінний спортивний клуб «Олімп», тренер Соловйова Альона. Будь ласка, Костянтина. Боліваємо за вас. Сергій Єрьоменко в полі. Дмитро Масленников. 4 штрафних очки стали на заваді. Піде далі. Віалон та Костянтин Бондарів. Дивимося. Ну, штрафник в норму часу. Да, ви підтвердили свій розряд, Костянтин перший. Перестрибування дозволено. Боліваємо далі за Віалон та Костянтина Бондарєва. Перестрибування. На старті майстер спорту України міжнародного класу Сергій Єрьоменко та Квазімодо. Еквідес Клаб, тренер Грегорі Рабен. Відкритий клас Адоніна Дар'я в полі, Костянтин Бондарєв та Віалон. 4 штрафних очки в перестрибуванні, час 45,65 секунди. 45,68 поправка. So let's do it like they do on the Discovery Channel. That's right.
predator, I hunt the prey. Then we can make love every night, every day. It's a jungle out there and life still ain't easy. But we can make like the animals on TV. Cause you and me, baby, ain't nothing but mammals. So let's do it like they do on the Discovery Channel. You and me, baby, ain't nothing but mammals. So let's do it like they do on the Discovery Channel. You and me, baby, ain't nothing but mammals. So let's do it like they do on the Discovery Channel. Адоніна Дар'я, спортсменка першого розряду, та Легіон, пара представляє спортивний клуб «Авторитет», тренер Радіот Рідько. Гапілін Артур в полі, Квазімодо не проходить далі. Чотири штрафних в основному гіті, одне за перевищення норми часу. 84-11 загальний результат, 5 штрафних очок у Сергія Рівенка. Легіон та Дар'я Адоніна, «Авторитет» клуб. Увага! Потихеньку, потихеньку, Дар'я, Дар'я, заберемо коня, не хвилюйтесь. На старт запрошується Артур Гафілін, майстер спорту України, та Йокогама. Гафілін, Jumping Team, місто Харків, тренер Катерина Нестеренко. Пара бере участь, це заключна пара в категорії «Молоді коні» 6 років. В полі Ілля Тищенко. Увага! Гафілін Артур, Йокогама. На старт запрошується в відкритому класі. У нас ще залишається три спортивні пари в цій номінації.
Кандидат в майстри спорту Ілля Тищенко та Ель Капрал МГР. Пара представляє Тищенко Хорс Клаб, тренер Юлія Кондрашечкіна в полі, Анастасія Єршова, Йокогама та Артур Гафілін. Результат виступу 89,45 секунди. 22 штрафних очки, з них 6 за перевищений час. Нагадую, норма часу основного гіту 84 секунди. Норма перестрибування 52 секунди. На дистанції Ель Капрал МГР, Ілля Тищенко. Attention, please. Анастасія Єршова, майстер спорту України, та Агана Дюрует. Передостання пара маршруту. Пара представляє Equitas Club, тренер Грегорі Рабен, в полі Чорних Сергій. Ілля Тищенко та Ель Капрал МГР. Результат 16 штрафних очок, 8 за перевищений час. 91,62 секунди. Агана Дюрует та Анастасія Єршова. Увага! Трішечки повільно проїхала Настя. Два штрафних за перевищення норми часу. 85,78 секунди. Настінька, люблять тебе всі болівальники, для тебе оплески. Топ-вершниця українського кіноспорту. Дякую за виступ. Заключна пара на маршруті в відкритому класі. Майстер спорту України міжнародного класу Чорних Сергій та Конкордія Піказет. Дніпропетровщина, кіноспортивний клуб Асгард. Володимир Капелов, тренер. Дивимося виступ. Музика.
Ну, штрафних в норму часу перестрибування Сергій Черних, Конкордія, Пікозет, будь ласка. Ну що ж, від яка інтрига відбулася у нас до останнього вершника, і він виграє цей маршрут. 38-34, кращий час залишає позаду Ведмедя Романа та Костянтина Золіна. Золіни в цій категорії, Єршова Анастасія буде призеркою. Молоді коні, 6 років, призери Ілля Тищенко та Кріпиш, Едуард Слободенюк та Делемос Пікозет, Костянтин Золін та Корнет Голд, відкритий клас Анастасія Єршова та Кітан Пікозет, Роман Ведмідь та Ласкала, Сергій Черних та Конкордія Пікозет. Вітаємо призерів, запрошуємо на нагородження, коли воно відбудеться, прямо зараз. Єршова, Ведмідь, Черних, Тищенко, Слободенюк, Золін. Збираємося. Хай живе кінний спорт України. Дякуємо Збройним силам України за таку чудову можливість. За те, що вони знищують ворога, тримають фронт і дають змогу займатися улюбленою справою нашим спортсменам, нам. І разом розвивати кінний спорт України, крокувати до олімпійського золота. Слава Україні! Героям слава!
Настя Єршова, Роман Ведмідь, Сергій Черних, Ілля Тищенко, Едік Слободенюк, Костя Золін. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм я не була собою, після терпкого вина. Будь зі мною тихою струною, розкажи, призери готові, будь ласка, викликаємо під гучні оплески трибун. Хто є на трибунах, підтримайте нас, будь ласка, як би хотіли, щоб вас підтримували, коли ви будете виходити. Обов'язково так робіть, підтримуйте один одного, тримаємо стрій, тримаємо дух, а сила в зграї. Зустрічайте найсильніших, найкращих вершників гучними оплесками і вітаємо їх. Congratulations, everybody! Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Ой, які оплески гарні, молодці, молодці. And jubilations, I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness. Два стюарти виводять призери під гучні оплески. Аріана Швіцова, Софія Рубінківська. Дякуємо, дівчата, майбутні міжнародні стюарти. Congratulations and celebrations. Ще раз congratulations. Дякуємо директору турніру Наталі Галоті за те, що зібрала нас всіх на цьому прекрасному європейському ґрунті. Поаплодуйте, будь ласка, директору змагань Наталія Голота. Головний суддя змагань, національний суддя України Ірина Пономарьова, наші спонсори, дівчата, Катерина. Дякуємо фотографам, які фіксують цю позитивну мить. Андрій Мартін, біля мікрофону Руслан Каганович. Дякуємо Ля Шері, Капрі Джеверлі, Вайнот Кофі, Еквіека, Декорн, Світ Хво Хорсес. Дякуємо, дівчата, дякуємо, хлопці. Молоді коні 6 років, бронза, кандидат майстри спорту Ілля Тищенко та кріпиш Тищенко Хорсклаб Юлія Кондрашечкіна, тренер цього дуету. Вітаємо! Друге почесне місце – Слободенюк Едуард, майстер спорту України міжнародного класу та ДЛМ «Успіка Z», кінно-спортивний клуб «Асгард», Володимир Капилов, наше вітання. Перемагає «Корнет Голд» та майстер спорту України міжнародного класу Костянтин Золін. КСК «Торнадо» Бучич, тренер «Шкіптань» Надія. Вітаємо Костянтина. Нагороду можна буде забрати в Судівській разом з подарунками від наших спонсорів. Відкритий клас. Третє почесне місце посіли майстер спорту України Анастасія Єршова та Кітан Пікозет «Еквідес Клаб», тренер Грегорі Рабен. Вітаємо вас. Вітаємо, лайді. Вітаємо, Насенька. Ой, скільки подарунків. Призи, чеки, сертифікати. Прекрасно. Друге почесне місце – майстер спорту України Роман Ведмідь та Ласкала. Балатон Хорс Клаб тренується самостійно. Вітання Роману і всьому Балатону. Срібна нагорода відправляється саме туди. Thank you.
Ну що ж, і чемпіон цього маршруту, майстер спорту України міжнародного класу Сергій Черних та Конкордія ПКЗ КСК Асгард, тренер Володимир Капело. Вітаємо! Ваші овації. Дніпропетровцям Сергій Черний, Конкордія, Володимир Капилов, Асгард. Champions Show Jumping, як відоскап, сьомий етап, і ми продовжуємо. Далі буде в серпні місяці, друзі, з 15 по 18 пройде восьмий етап цього прекрасного турніру, такого необхідного для кінного спорту України. Запрошуємо в серпні місяці на восьмий етап, а завтра гран-прі, завтра естафета. І за естафету краща команда отримає суперпризи, шикарні, дорогі, від нашого генерального спонсора «Ляшері». І під цей веселий рок-н-рольчик ще раз вас вітаю, дорогі друзі. Дякуємо спортсменам, спортивним парам за подаровані емоції, драйву, конкуру. Що далі швидкісний маршрут, 135 сантиметрів, старт першого учасника о 19 годині, рівно 20 хвилин до старту. 20 хвилин до старту першого вершника. Будь ласка, хто ще не заявився, заявляйтеся на завтра. У нас 6 спортивних пар будуть виборювати перемогу в заключному маршруті на сьогоднішній день. А завтра естафета, не забувайте. Суперпризи, гран-прі, все буде завтра. Запрошуємо. Sei fuori.
або навіть тільки тільки хіти, невеличкий екскурс в минуле. I wanna be a slave, I wanna be a master. I wanna make your heartbeat run like roller coasters. I wanna be a good boy, I wanna be a gangster. Cause you could be the beauty and I could be the monster. I love you since this morning, no, just for aesthetic. I wanna touch your body so fucking electric. I know you're scared of me, you say that I'm too eccentric. I'm crying all my tears and that's fucking pathetic. I wanna make you hungry, then I wanna feed ya. I wanna paint your face like you're my Mona Lisa. I wanna be a champion, I wanna be a loser. I'll even be a clown cause I just wanna amuse ya. I wanna be a sexter, I wanna be a teacher. I wanna be a singer, I wanna be a preacher. I wanna make you love me, then I wanna leave ya. Cause baby I'm your devil and you're my Goliath. I'm the devil, it's a dream for redemption. And I'm a lawyer, it's a dream for redemption. And I'm a healer, it's a dream for redemption. I'm a motherfucking monster, it's a dream for redemption. And I'm a bad guy, it's a dream for redemption. And I'm a longer, it's a dream for redemption. And I'm a freedom, it's a dream for redemption. I'm a motherfucking monster, it's a dream for redemption. Slave, I wanna be a master. I wanna make your heartbeat run like roller coasters. I wanna be a good boy. Друзі, хто ще не заявився на завтрашній день, не затримуйте нас, і ми не будемо затримувати вас. Ми зробимо програму якнайшвидше, стартові протоколи і програму на завтра зробимо швиденько, як ви прийдете заявитися на завтра. Будь ласка, тренери, спортсмени, заявляйтесь, не соромтеся.
Заявляйтеся на завтра. Дякую. Заявляйтеся. But just don't sit down, 'cause I've moved your chair. Color in your cheeks. Did you ever get that feel that you can't shift the tide that sticks around like summits in your teeth? Are there some aces up your sleeve? Have you no idea that you're in deep? I dreamt about you nearly every night this week. How many secrets can you keep? 'Cause there's this tune I found that makes me think of you somehow, and I play it on repeat until I fall asleep, spilling drinks on my settee. Do I wanna know if this feeling flows both ways? Have to see you alone. Sort of hoping that you'd stay. We both know that the nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day. Crawling back to you, never thought I'd call and run. You're out of view, 'cause I always knew. Maybe I'm too busy being lost to fall for somebody new. Now I'm falling through, crawling back to you. So have you got the goods?
wondering if your heart's still open, and if so, I wanna know what time it should simmer down and poker up. I'm sorry to interrupt, it's just I'm constantly on the coast. I've tried and to kiss you, I don't know if you feel the same as I do. We could be together if you wanted to. If this feeling flows both ways. J'entends des bails atroces au moins. À ce qui paraît, je te cours après. Oh, yeah. Mais ça va pas, mais t'es taré. Ouais. Mais comment ça? Le monde est hyper. Tu croyais quoi? On se verrait plus jamais. Je pourrais t'afficher, mais c'est pas mon délire. D'après les rumeurs, tu m'as eu dans ton lit. Oh, dja dja. Y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta catin, dja dja. Genre, en katana, baby, tu t'aides ça. Oh, dja dja. Y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta catin, dja dja. Genre, en katana, baby, tu t'aides ça. Tu penses à moi, j'pense à faire de l'argent. J'suis pas ta daronne, j'te fais pas la morale. Tu parles sur moi, ya air. Crache encore, ya air. Tu voulais m'avoir, tu savais pas comment faire. Tu jouais un rôle, tu finiras aux enfers. Dans son Nakamura, je l'ai couché. Le jour où on se croise, faut pas tout faire. Tu jouais le grand frère pour me salir. Tu cherches des problèmes sans faire exprès. Putain, mais tu déconnes. C'est pas comme ça qu'on fait les choses. Putain, mais tu déconnes. C'est pas comme ça qu'on fait les choses. Putain, mais tu déconnes. C'est pas comme ça qu'on fait les choses. Oh, dja dja. Y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta catin, dja dja. Genre, en katana, baby, tu t'aides ça. Oh, dja dja. Y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta catin, dja dja. Genre, en katana, baby, tu t'aides ça. Oh, dja dja. Y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta catin, dja dja. Genre, en katana, baby, tu t'aides ça. Oh, dja dja. Y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta catin, dja dja. Genre, en katana, baby, tu t'aides ça. Oh, dja dja. Dja non, y'a pas moyen, dja dja, ouais. En katana, baby, tu t'aides ça. Oh, dja dja. J'suis pas ta catin, dja dja, non. Y'a pas moyen, dja dja, ouais. En katana, baby,
Break a mirror, roll the dice, run with scissors through a chip and firefight, go into business with a grizzly bear, but just don't sit down, 'cause I've moved your chair. Півтори хвилинки до старту. Дорогі друзі, дякуємо за те, що ви з нами до завершення нашого змагання. До кожного вершника. Позитивний підхід у нас і від оргкомітету, і від глядацької аудиторії. Дякуємо за підтримку кінного спорту України. Це дуже приємно. Незважаючи на спеку, ми всі разом сьогодні. Золін Костянтин перший вийде на поле, майстер спорту України міжнародного класу та Карлайл. Пара представляє KL Sport Stable, тренер Надія Шкіптань. В полі буде Галина Гапонова. Шість спортивних пар вершників та коней будуть боротися, виборювати нагороди в заключному на сьогоднішній день маршруті. На висоті 135 см, стаття правил ФІ 238.2.1. З урахуванням часу на чистоту та швидкість можна виконати при умові проїхати з нулем в норму часу цей маршрут, виконати кандидата в майстри спорту. А я подивлюся, вони вже всі давно кандидати в олімпійські чемпіони. Всі майстри спорту України, майстри міжнародного класу, і у нас є серед них дівчина, гарна спортсменка, перспективна Єлизавета Ткачук, яка кандидат в майстри спорту України. Костянтин Золін першим відкриє цей маршрут. Даємо право йому, і президент конкуру Марина Матвійчук дає сигнал колокола. Have a nice day. Good luck.
Ну що ж, непогана заявка. Нуль штрафних 73-69. Далі Гапонова Галина, майстер спорту України, та Маудмазель Лінкорн GGN. Будь ласка, Галина. Тимофій Тищенко в полі. Золін Костянтин 0-73-69. Норма часу основного гіту, норма часу маршруту ж 84 секунди. Тищенко, Тимофій, майстер спорту України та Лінкольн продовжить далі. Третя пара шести на старті. Тищенко, Хорс Клаб, тренер Юлія Кондрашечкіна. Ткачук, Єлизавета в полі. Маудмазель, Лінкольн, GGN. Галина Гапонова. Результат виступу 84,91 секунди. Одне штрафне за перевищений час. Друга позиція. На старт запрошується Єлизавета Ткачук, кандидат майстер спорту України та Майледі. Пара представляє кіноспортивну базу Олімпійського резерву «Динамо». Тренер Сергій Рьоменко в полі, Костянтин Золі на другому коні. А Тимофій Тищенко та Лінкольн. Друга позиція, другий нуль, 74,13 секунди. Це швидкісний маршрут, на частоту та швидкість 84 секунди. Норма часу, і ми дивимося виступ Майледі. Качук, Єлизавета та Майледі, Динамо Київ. Увага!
Очікуємо на другому коні Костянтина Золіна, майстер спорту України міжнародного класу, капітан Карланда. Будь ласка, Костянтина, чекаємо вас. Єлизавета Ткачук, My Lady. 0 штрафних, 74,17 секунди. Третя позиція на цю хвилину. Лідер Костянтин Золін та Карлайл. 73,69, кращий час. Тищенко, Ілля. Тимофій, даруйте, 74,13, друга позиція, Ткачук, Ліза, My Lady, третя, поки що. Друзі, хто ще не заявився, багато заявок немає на завтра, ми вас дуже просимо, щоб ми до ранку тут не сиділи в Судівській, хочемо скоріше зробити стартові протоколи, створити програму на завтра, щоб всі бачили в соцмережах, в наших групах, якнайшвидше могли спланувати, що і як, будь ласка, заявляйтеся, прошу вас. Залишається дві спортивні пари – Золін Костянтинка та капітан Карланда, Галина Гапонова та Шадо Джіджен. Дві пари на других конях. Чекаємо Галину, Костянтина на старті.
everybody, this is Måneskin. You're listening to Choosing to Listen Clear now, baby. Yeah, yeah, cause it begins like... I saw her when I was 17 and all me, bruh. Yeah, you don't even know what it mean. So let me explain, yeah, yeah. I go five every five for my dreams, and I believe, yeah, but I don't need no money in my jeans, yeah, to be an artist. One, two, three, this is the music, this is life, this is what I live for. So let me introduce myself, cause I can take no more. It is too many stupid people and they have control. I got a plan in my mind and I won't let go. I got the pistol in my head, bam, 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 shot that I don't wanna hear. So please shut up and now, hey, yeah, yeah. Follow me now, so hey. Така невеличка інформація. П'ятиборці, вони також мають відношення до кінного спорту. Вони їдуть конкур. Знаємо, П'ятиборя і Тетяна Юрівна Зубарєва передає вам вітання з Будапешту. Там 20 серед 20 пар на міжнародних змаганнях. Це така генеральна репетиція перед Олімпійськими іграми. Наші перші та треті. Можете привітати наших п'ятиборців українських і Тетяну Зубарєву, і всіх, хто вболіває за Петербург. Це наші українські спортсмени, і ми тримаємо кулачки за них. Це репетиція перед Олімпійськими іграми. Follow me now, so hey, yeah, yeah. Follow me now. Listen, na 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 na. Yeah, follow me now. Oh yeah, yeah. Na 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 na. Follow me now, and follow me now. You follow me. And it sounds just like a song. I want more berries and that summer feeling. It's so wonderful and warm. Breathe me in, breathe me out. I don't know if I could ever go without. I'm just thinking out loud. I don't. З'явився Костянтин Зулін, майстер спорту України міжнародного класу та капітан Карланда. Пара представляє кіноспортивний клуб «Торнадо», місто Бучич, Тернопільщина, тренер Шкіптань Надія і Галина Гапонова, наша до GGN, GGI Team команда. Дві заключні пари, другого дня змагань, це чудово. Готуємося, будемо відпочивати і готуватися до завтрашнього дня. Третього дня, сьомого етапу відкритого змагання з конкуру «Show Jumping Equidus Cup». Костянтин Зулін та капітан Карланда. Атансьйон! Me.
Запрошуємо на старт Галина Гапонова, майстер спорту України та Shadow GGN. GGI Team, Галина Гапонова, будь ласка. Костянтин Золін, капітан Карланда. 8 штрафних очок, 74,9 секунди. Непоганий час, 8 штрафних. Заключна пара другого дня. Дивимося. Галина Гапонова та Shadow GGN завершили виступ 91,17 секунди, 84 секунди норма часу, 8 штрафних за перевищений час, 8 на маршруті. Складаємо. 16 виходить штрафних очок. Будь ласка, нагородження. На неї виходять, виїжджають Єлизавета Ткачук та Май Леді, Тимофій Тищенко та Лінкольн, Костянтин Золін та Карлайл. Ткачук, Тищенко, Золін. Заключна церемонія нагородження. Запрошуємо призерів отримати свої заслужені нагороди. Хто ще не заявився, прошу вас, заявляйтеся. Протягом 15 хвилин чекаємо в Судівській. А, залишилося 10, 10 сказали мені. 10 хвилин залишається.
Призер є. Я думаю, все в порядку. Ми ще раз подякуємо нашим спортсменам в обличчі трьох призерів заключного маршруту, всім учасникам, які брали участь в такий спекотний день. Дякуємо тренерам за підготовку спортивних пар. Дякуємо всім, хто брав участь в цьому сьогоднішньому спортивному дні. Дорогі друзі, будь ласка, зустрічайте призерів гучними оплесками. Підтримуйте ще раз, я вас дуже прошу, необхідна ваша підтримка, ваші оплески. Зустрічайте найкращих найвищого маршруту сьогоднішнього дня. Будь ласка, Вікторія. Хто на трибунах? Пані та панове, браті та сестри. Chip and firefight. Go into business with a grizzly bear. Дякуємо Данкорн, дякуємо Еквіека, дякуємо Why Not Coffee, дякуємо Sweet for Horses, дякуємо Ля Ширі, нашому генеральному спонсору. Зустрічайте призерів. Трибуни Еквідес! Дякую, друзі. Помічники на полі Вікторія Ковальова та Андрій Мартін. Церемонію нагородження проводять наші судді Софія Рубінківська, національний суддя України, головний суддя змагань Ірина Пономарьова, директор турніру Галина Наталія Галота і Анастасія Настенька Ляширі. Вітання Роману Балдіну від нас. Дякуємо вам за чудові подарунки, призи, організацію, підтримку кіно, спорту України. Перед вами найкращі: Єлизавета Ткачук, Тимофій Тищенко, Костянтин Золін, My Lady Lincoln та Carlisle. Розпочинаємо з третього почесного місця. Бронзову нагороду ми віддаємо сьогодні Єлизаветі Ткачук, кандидату в майстрі спорту, та My Lady. Кінно-спортивна база Олімпійського резерву «Динамо». Тренер, майстер спорту України міжнародного класу Сергій Єрьоменко. Вітаємо! Єлизавета Ткачук, My Lady, «Динамо». Друге почесне місце – срібло майстер спорту України Тимофій Тищенко та Лінкольн, Тищенко Хорс Клаб. Вітаємо тренера Юлію Кондрашечкіну, всю команду Тищенка з срібною нагородою. Нагорода відправляється в Ходосіївку. Ну і найкращим був в цьому маршруті майстер спорту України міжнародного класу Костянтин Золін та Carlisle KL Sports Stable, тренер Надія Шкіптань. Вітаємо Костянтина з перемогою. Бажаємо успіху і надалі, не зупинятися на досягнутому. Так тримати Костянтина. Нагороду вищого готунку у майстра спорту міжнародного класу. Кубок та подарунок від Ля Ширі. Костянтин Золін, Carlisle! Фіксуємо, не здаємося і посміхаємося в камеру Андрію Мартіну, тому що біля каміну років через 50 ми будемо переглядати ці прекрасні ексклюзивні фотографії. Олімпійські набрати вершини, нове будувати життя. Хай живе кінний спорт України. І ми всім дякуємо!
Репортаж вів Руслан Каганович. До завтра! У вас, у ваших родинах, ваших друзів, в нашій Україні буде все добре. До зустрічі!